Російські війська обстріляли з артилерії акваторію громади Миколаївського району. Снігові замети, ожеледиця, повалені дерева. На Миколаївщині ліквідовують наслідки негоди. Понад півтора року Олена Смішко чекає на повернення з полону сина військовослужбовця 36-ї бригади морської піхоти. Подробиці далі у випуску. Російські війська 26 листопада обстріляли з артилерійської зброї акваторію Куцурубської громади. Удари зафіксували о 15 годині 4 хвилини. Поранених та загиблих внаслідок військової атаки немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. У Миколаєві, Первомайському, Баштанському та Вознесенському районах доба минула без обстрілів, повідомили в Миколаївській ОВА. В ніч на 27 листопада комунальники почали розчищати дороги міста від снігу. 16 одиниць техніки обробляли дороги реагентами, розповів Денис Барашковський, виконуючий обов'язки головного інженера комунального підприємства «Автодоріг». Роботи продовжили і на ранок 27 листопада. Покров сніга вже досяг 10-12 сантиметрів, тому після 23:00 було прийнято рішення відправляти ще техніку з відвалами саме на те, щоб убрати сніг, убрати цю вже льодяну кригу, яка почала утворюватися з доріг міста. Там, де є ще в наявності тоненька крига або невеличкий наліт снігу, ми також будемо працювати сьогодні цілий день. Відпрацювали реагентів за вчорашню ніч біля 85 тонн. У ніч проти 27 листопада через погодні умови на Миколаївщині повністю закрили рух на 10 ділянках трас. Про це повідомили в Службі відновлення та розвитку інфраструктури. На місцевому автовокзалі скасували автобусні рейси до Одеси, Києва та Кривого Рогу, розповів диспетчер Олег. Сполучення перекрито. Є Снігурівка, є Херсон, там траси не закриті, можна поїхати. Є в Воскресенськ. Якщо придбали квиток, повертайте, або перевізник повинен відмінити рейс і повернути кошти. Жителька Херсона Тетяна чекала свого автобуса з Миколаєва до Києва. Інформації щодо скасування рейсу не було. Скільки чекати, неізвісно. А що кажуть, зараз немає автобуса? Ні, траси перекриті. Що думаєте робити? Як? Ну, не знаю, вам що-то рішати. А? Якщо вернуть гроші, буду, мабуть, поїздом добиратися. На виїзді з міста у бік Одещини утворилися затори. Далекобійник з Харкова Юрій говорить, машин багато. Доводиться довго чекати. Зупинилися, ждем дзвонка на вигрузку в порт. Соняшник привезли. Дуже багато машин і чекаємо своєї черги. Ми нормально доїхали ще по нормальній дорозі. Отут трохи вже перед Миколаєвом у нас зачепило сніг. Ну, доїхали нормально, все зареєструвалися і стали тут рядом магазини, тут саме краще стоять. На двох дорогах рух частково відновлено, розповів Віталій Кім у своєму телеграм-каналі. З 10 доріг, які були перекриті вчора, дві вже відновили рух, відкрили офіційно. Зараз буде основна одна ще, думаю, за годину теж відкриємо. На території області зараз працюють всі служби, людей подоставали. Слава Богу, без жертв все добре. Через негоду в Миколаївській області без електроенергії залишається 187 населених пунктів. У 21-му частково відсутнє електропостачання, розповіла Анастасія Прокоф'єва, речниця «Миколаївобленерго». Ближче до вечора 27 листопада можливе погіршення погодних умов, повідомив Віталій Кім у своєму телеграм-каналі. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Робота за панелі управління, погляд на екран і постійна комунікація. Так проходить чергове тренування з відпрацювання повного знеструмлення атомної електростанції. Начальник зміни турбінного цеху Костянтин Кучеренко каже, діють за відпрацьованими алгоритмами. Виходимо з цих нештатних ситуацій до штатних подій. Тобто з аварійної ситуації до нормальної експлуатації. Планові тренування проводяться з кожною зміною двічі на рік. Є весняний цикл, є осінній цикл. Зараз ми проходимо осінній цикл. Це кожна зміна, майже дві неділі, знаходиться на навчанні.
Костянтин каже, відпрацьовують все в спеціальному тренувальному приміщенні. Плюс той персонал, який тільки готується працювати на блочному щиті, він тут проходить повноцінне навчання. Тобто практично роблять з них операторів. Час на відновлення роботи АЕС різний, у залежності від пошкоджень, каже начальник зміни блоку Юрій Паринов. Нам потрібно перевести реактор у безпечне положення, реактор, встановити турбіну от, і встановити питання станції, блока станції. От. На це є інструкції, є схеми, як, откуда, куди. Все персонал обучений, знає. Встановити питання можна там в течение нескольких часов. Ну, саме швидше. А далі вже по обстоятельствам. Президент державного підприємства «Енергоатом» Петро Котін розповідає, роблять все, аби взимку не було блекаутів. Наші об'єкти набагато краще підготовлені для саме таких подій. Фактично зроблений захист і фізичний захист покращений, і також засоби і ПВО, і протидронового захисту, вони всі зараз у нас наявні. Всі реактори зараз перевантажені, реактори після перевантаження вони працюють один рік, близько одного року. Тобто вони забезпечені повністю і надійно виконаними ремонтами, і запасними частинами, тобто вони будуть стабільно працювати до кінця осінньо-зимового періоду. В результаті ремонтної кампанії всі блоки були підключені до енергомереж на 3, а деякі – на 15 діб раніше, ніж було заплановано, говорить Котін. Завдяки скороченню термінів роботи виробили понад 1 мільярд кіловат-годин електроенергії. Назарій Рубаняк, Юлія Філімон, Суспільне, новини. Олена родом з Чернігівщини, але через повномасштабну війну переїхала до села Червоноволодимирівка Миколаївської області. Жінка чекає на повернення з полону свого сина Володимира. Згадує, як в листопаді 2021-го не змогла відмовити його йти в армію. Я зайшла слідом за ним, кажу, ти що робиш? А він, мама, все нормально. Я кажу, не роби цього. Ну, він мене не послухав. А в лютому 2022-го чоловік вже був у Маріуполі. З початком повномасштабної війни стримував російських окупантів поблизу заводу Ілліча. Ми спілкувалися, він мені каже, мама, упала ракета, каже, 7 метрів від мене. Ну нічого страшного, все нормально. Кажу, контузило. Він, та ні, чуть-чуть. Згадує, як син розповів, що потрапили в оточення росіян. Кажу, синок, ти в мене башковитий хлопчик. Виведеш своїх хлопців, хай, кажу, вас Бог береже. І він буквально через півтора-два часа дзвонить і каже, мама, ми в лісі вже. Тож часа через 2-3 він дзвонить, каже, мама, ми вже в Маріуполі, у військових українських. Каже, спілкуватись виходило нечасто. 11 квітня він дзвонить і каже, мама, забирай дітей і уїжджай з Чернігова. Кажу, синок, не уїду я. Він, я тобі вишлю гроші і уїжджай. Ну, ми договорилися з ним, що він буде дзвонити, щоб йому не заважати. 12-го немає, 13-го немає, 14-го немає зв'язка. 15-го дзвонить донька і каже, мама, коли Вова дзвонив тобі? Кажу, в понеділок 11-го. Каже, їх взяли в полон. Далі, каже, в російських пабліках впізнала кофту сина на одному з фото. Я роблю скріншот цієї фотографії, відправляю доньки, я кричу, верещу. Вона каже, мама, успокойся, кофта наша. Ну, каже, то не Вова. Тих же російських пабліках впізнала сина, потім знайшла і в непідтверджених списках. Після цього, каже, зверталась до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, військову частину «Червоний Хрест». Спочатку Володимир вважався зниклим безвісти. 13 жовтня 22-го року мені підтвердили, що він в полоні, і 15 травня 23-го року ще раз підтвердили, що він в полоні. В якийсь момент навіть наважилась написати листа сину, вмовили знайомі, однак безрезультатно. Як розказували люди, що теж мама там написала синові письмо, його побили до полусмерті. Я кажу, я не ризикну, я ж не врех, кажу, своїй дитині. Я боялася, довго писати я боялася. Вроді рука подималася написати, а тут і опускалася.
Попри негоду, жінка вчергове їде на зустріч до координаційного штабу в Києві. Сподівається, що під час наступного обміну вдома опиниться і її син. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Це був ВАЗ-2108. Від стокової версії залишився двигун та кілька елементів ходової. Все упрощено електрооборудование, в первую очередь. Один предохранитель на весь автомобиль. Правдов, как вы видите, вообще практически не видно. Опять же, модифицирована система охлаждения и все остальное. Все зашито, все закрыто, мощные защиты. Можно на всем ходу налететь куда-то на пенек или на камень, ничего не будет. Переобладнання автомобіля триває від 1.5 до 3 місяців, в залежності від наявності матеріалів і завантаженості робітників. Щомісяця звідси виїжджають по 3-4 подібних машини, розповідає Ігор. Откидывается вот так вот. Это спеціально зроблено для того, щоб можна було положити сюди раненого. Сел рядом медик, мог оказувати йому допомогу в дорозі. Профінансували цей проєкт волонтери зі Львова. Валерій Шпичка розповідає, що це вже друге замовлення в цій майстерні. Перше було для 77-ї бригади, це для 110-ї. Знаєте, це життєво необхідні речі. Просто життєво необхідні. Тому що ці баги, вони універсальні в тому плані, що вони, по-перше, вони вже проходимі. Вони можуть підвозити БК, вивозити 300-х. І загалом такі речі – це унікальні. На жорсткому зачепі машину довезуть до пункту призначення та передадуть бійцям. В майстерні стоїть ще майже 10 автівок-донорів, які очікують на переобладнання. Вартість робіт, матеріалів, включаючи донора, варіюється від 100 до 150 тисяч гривень, розповів Ігор. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.